Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Військовий експерт Олег Жданов назвав можливі причини падіння літака на житловий будинок в російському Єйську. Свою думку він висловив в ефірі телеканалу Freedom. Фронтовий бомбардувальник Су-34 може коштувати більше 10 мільйонів доларів. Кажуть, що він був навіть з повним бомбовим завантаженням. Тобто він не відбомбився, він летів на завдання бомбити наші війська. Швидше за все сталося те, що пілот недосвідчений, сказав Жданов. За його словами, зараз авіація ходить по землі, щоб піти в мертву зону радарів систем ППО. Тому він і намагався притискатися до землі, і, мабуть, або не впорався з керуванням і не встиг ухилитися, або на будівлі могло не бути червоних маяків для позначення штучної перешкоди на поверхні землі, додав експерт. Жданов каже, що пілот мав би обійти населений пункт, якщо йшов на завдання. Також пілоти зобов'язані вивчати карти штучних перешкод перед вилітом. А він швидше за все пішов через місто, може бути, навіть використовуючи його як орієнтир, і міг не помітити цю багатоповерхівку, додав він. Також експерт прокоментував версію про те, що бомбардувальник вибухнув до того, як врізався в багатоповерхівку. Або це технічна несправність, але, як правило, вони призводять до падіння літака, до втрати управління, але не до вибуху БК або паливних баків на борту. І це може статися в результаті використання засобів ППО. Якщо він, припустимо, зайшов в зону міста, ППО його не впізнало і влупило по ньому, додав Жданов. За його словами, в Білгороді вже двічі знаходили залишки ракет комплексу «Панцер-1С». Цілком може бути, що його могли не впізнати і грохнути свої ж, сказав Жданов. Нагадаємо, в Єйську, Краснодарський край, літак впав на житлові будинки в спальному районі міста. За даними «Медузи», на будинки впав саме військовий літак. Пілот нібито встиг катапультуватися. Очевидці бачили парашут у небі перед падінням літака. Його вдалося зафіксувати на фото та відео. Як зазначає телеграм-канал «Джокер», на будинки в Єйську впав Су-34, який кілька годин тому бомбив Україну. Пілот вчинив як справжній росіянин. Катапультувався, не намагаючись запобігти падінню літака на житлові будинки. Російські військові літаки стабільно падають на своїй території. Майже усі з них бомбили Україну та поплатилися за це. У червні в Рязані впав військово-транспортний літак Іл-76, на борту якого перебували 10 осіб, 5 з них отримали травми. На початку вересня у Криму впав російський військовий літак. За попередньою інформацією, пілоти встигли катапультуватись, а кілька днів тому у Ростовській області з невідомих причин впав російський винищувач Су-24. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.